Будівельники прибирають хащі та розрівнюють землю. На цій території біля вулиці Макарова мають будувати спорткомплекс на 3000 глядацьких місць. Дозвіл на виконання робіт обласний будівельний департамент отримав з Києва минулого тижня. Це занепокоїло десяток рівнян, котрі тут вирощують городину. Людей просили прибрати її до 6 серпня. Для цього розвісили оголошення. Але люди не готові зараз збирати врожай. Вон помідори, ви бачите, вон, тільки пов'язалися, тільки починають цвісти. Їм ще хоч вересень місяць поки би, щоб вони вже хоч яку помідорину попробувати. У мене ще, кажу, картопля, зараз її викопай, що з неї буде? Чи це гарбуза вона у мене? Вона молоденька ще. Я ж хотіла теж щось з неї, каже, мать якусь копійку. Пані Галина користується тут 9 сотками. Каже, пенсії бракує, тож овочі вирощує, а не купує. Про початок будівництва дізналась наприкінці минулого тижня. Вона налаштована не пускати будівельників до кінця аграрного сезону. Якщо що, ми будемо виходити на Верховну Раду, на урядову лінію буду виходити. Я його тим не подарую. Присутнім городникам земля, що передбачена під спорткомплекс, не належить. Вона передана Шпанівською сільрадою у постійне користування обласній спортшколі Олімпійського резерву. Там у мене майже 9 соток. З цього тримаємо сім'ю. Це була земля приватна і нам здавав в оренду. В цьому році він вже її не здавав. Але подзвонили, сказали, можете займати городи. Ми так і посадили ті городи. Попереджали ті, які в сільському господарстві нічого не знають. В кінці квітня попередили, поставили таблички, що не можна садити. Коли люди в березні вже все посадили. Ніхто не зборів, ніхто не таємно поставили таблички весною, коли вже все посадили. Таємно так і їх поставили зараз. Виконроб пояснює людям, поки що робітники викорчовують кущі, а городину та дерева не чіпають. Якщо роботи затягнуться, то люди встигнуть все зібрати. Казали, що в городи не лізти. Ми в городи покажемо, лізти не будемо. І не ліземо. Бачите, вон працюємо над дорогою. Чого день-два. Поки вони зроблять загородження. Поки загородження, поки підготовимо площадки, це все тут час якийсь пройде. Воно ж все на все треба час. Воно ж не ставиться в один день. Пан Олександр обіцяє поставити огорожу вздовж 200 метрів тротуару. В поле робітники мають заглибитися на 250 метрів. Володимир Струс, Лілія Майорова, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.